Понад 35 тисяч примірників російськомовної літератури здали цього року на макулатуру працівники Волинської обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. За словами виконувачки обов'язків керівниці книгозбірні Наталії Граніч, за здану на макулатуру Рослітературу отримали майже 24 тисячі гривень. За ці гроші, каже, купили 83 примірники української літератури. Лучанин Володимир Кузьмук прийшов обрати книги для сина. У мене син молодший, зараз щось перейшов на детективи. Син українською, я мало читаю зараз, бо в мене технічно в основному. Якщо є можливість в державі перекласти, то обов'язково треба перекладати на українську мову, відходити від російської. Щомісяця відділ міського абонементу відвідує до сотні людей, каже бібліотекарка Оксана Ковальчук. Російська агресія, вона сама зробила свою справу. Вона сама відбила охоту до читання російською мовою. В нашому відкритому доступі російської літератури немає жодної книжки. Тому що з 91-го року активна робота по залученню до читання саме нашою українською рідною мовою. Обласну наукову бібліотеку відвідують і науковці, і краєзнавці, і дослідники, каже бібліотекарка Світлана Сидорук. Тому, за її словами, працівники книгозбірні не можуть списати усю російську літературу. Пояснює, читач до відділу зберігання основного фонду доступу немає, а Рослітературу видають користувачам лише за потреби. От, допустимо, філософське наслідя Росії. Вона є не в одному примірнику, звичайно, будемо списувати. Але один-два, так як я сказала, ми будемо лишати для науковців. Дублетно списуємо, бо в радянські часи багато видавалося примірників, і надходження було по 10 примірників одної тої самої книги. Списану літературу ми будемо давати на макулатуру. За 2 роки тут списали 60 тисяч примірників російської літератури, що становить 8% від загального фонду бібліотеки, розповіла виконувачка обов'язків директорки книгозбірні Наталія Граніч. Говорить, фонди бібліотеки станом на сьогодні нараховують майже 800 тисяч примірників. Ми очищуємо свої фонди від літератури агресора і літератури, яка видана російською мовою. Пропонуємо користувачам україномовну літературу, україномовні переклади зарубіжних країн. У цьому приміщенні зберігається відібрана російська література, яка вважається списаною, каже бібліотекарка Світлана Сидорук. Вона в ці процеси списання актів, вкладання бухгалтерські прийшла і вже сортуємо, і буде зібрана ще декілька, там до тони, до 2 тонн приблизно. По вазі викличемо пункт, який приймає цю макулатуру, і здамо. У Волинській обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки ще зберігається до 35% російськомовної літератури, розповіла виконувачка обов'язків директорки Наталія Граніч. Петро Юровчик, Петро Петієвський, Суспільне новини, Луцьк.